Росія змінила тактику атак, буде ще гірше в повітряних силах. Розповіли, чого чекати. Україна терміново просить надати зброю. Докладно і про все по порядку. Далі за мить фабриці. Мене звати Юрій Бібік. Росія може знову обстріляти критичну інфраструктуру України. Атаки посиляться з настанням морозів. Про це заявила речниця Сил оборони Півдня пані Наталя Гуменюк. За її словами, наслідками можуть бути відсутні електроенергія, водопостачання і тепло. До цього потрібно бути готовими. Цитуємо. Аналітика свідчить, що далі. Йдуть похолодання. більш низькі температури, прогнозуються, і це цілком ймовірно період, коли ворог захоче тиснути енергетично. Кінець цитати натомість, британська розвідка наголошує, що українська енергетика поки не пріоритетна ціль для російських атак. Окупанти змінили тактику масованих обстрілів ракетами. Британські фахівці нагадують, що на початку грудня росіяни стріляли саме по об'єктах енергетики. Багато що указувало на те, що Росія збирається відновити енергетичний терор, але останні атаки свідчать про зміну планів. Цитуємо Танську розвідку останні удари швидше за все були спрямовані у першу чергу по оборонній промисловості України. Це контрастує з великими атаками минулої зими, які у першу чергу були спрямовані на енергетичну інфраструктуру. Російські планувальники майже напевно визнають зростаючу важливість ОПК, коли готуються до тривалої війни. Такою була цитата. Проте окупанти вже зіштовхнулися із посиленою українською ППО, а тому в подальшому шукатимуть шляхи її обходу. Аналітики інституту вважають, що Російські удари по Україні є частиною тактичного та технологічного змагання між наступом та обороною, в якому обидві сторони постійно експериментують і пристосовуються одна до одної, особливо щодо дальніх ударів та протиповітряної оборони, за словами американських фахівців, Україні ймовірно доведеться нормувати свої ракети ППО в умовах. Скорочення допомоги Заходу. Також доведеться посилювати захист найважливіших цілей шляхом передислокації систем ППО з більш вразливих прифронтових районів. А там нині вкрай несолодко під постійними обстрілами загарбників перебуває правий берег Херсонщини. Вночі армія РФ знову накрила вогнем Дніпровський район Херсона. Кадри наслідків терору наводить місцева обласна адміністрація. На них можна розглядіти численні руйнування, вулиці, магазини, автівки, все понівечене снарядами. А саме Місце, от саме це місце прильоту, нагадує величезну друзі не лише вирву, але просто руїну. За даними ОДА, на щастя, обійшлося без постраждалих. Водночас, ДСНС уточнює, що за минулу добу російські окупанти здійснили 121 обстріл регіону, випустивши 552 а, Одиниці снарядів. Водночас один із боєприпасів влучив у господарчу споруду на приватному подвір'ї. Вона загорілася, рятувальники швидко прибули за указаною адресою і загасили пожежу. Тим часом в Києві знову згасла кількість постраждалих від ракетної атаки в вівторок. За даними ДСНС, поранення і травми стали вже 50 осіб. Двоє людей загинули. При цьому вдалося врятувати 57 мешканців столиці на свіже повітря виведено 134 особи. Давайте нагадаємо, що через удари росіян ракетами постраждали житлові будинки, склади, приватні автівки та автосалони у Соломінському, Святошинському, Печерському, Деснянському, Оболонському та Голосіївському районах міста Києва на ранок середи в столиці ліквідували загоряння складів на подолі, загальна площа яких стала 5 тисяч квадратів. Рятувальники продовжують розбирати зруйновані конструкції, і у відповідь на цей терор з боку Москви Різку позицію зайняла саме Польща. Новий міністр закордонних справ справ Радослав Сікорський закликав дати Україні далекобійні ракети. Цитуємо, ми повинні відповісти на останній напад на Україну мовою зрозумілою Путіну посиленням санкцій, щоб він не міг виробляти нову зброю з контрабандних компонентів і надання Києву ракет великої дальності, які дозволять йому знищити стартові майданчики та командні центри. Кінець цитати. Поки союзники думають, США обіцяють ще більше посилити українську ППО, і це стало відомо за підсумками розмови Єрмака з радником Байдена Саліваном. Сторони домовилися про посилення української протиповітряної оборони. Деталі поки не розголошують. Масовні ракетні удари росіян скоро змусили активізуватися, і американських конгресменів друзі. Журналіст Остап Яриш стверджує, що деякі з них завчасно вийшли з канікул, аби пошвидше досягти згоди щодо кордону і розблокувати пакет допомоги Україні. Сподіваємося на підтримку від партнерів вже найближчим часом а поки вкотре дякуємо не лише нашим ППОшникам, але й енергетикам. Завдяки зусиллям працівникам ДТЕК лише через кілька годин після російських обстрілів світло знову повернулося до 260 тисяч родин в Святошинському, Шевченківському, Подільському та Оболонському районах Києва. А надвечір, вівторка, вже зі світлом були усі домівки в Київській області. Енергетики ДТЕК повернули електропостачання для 184 тисяч родин у Бучанському, Вижгородському та Фастівському районах Київщини. Поки що це всі новини, друзі. Дякую, що залишаєтеся із «Фабрикою новин. Побачимось вже в наступних випусках.